Всім доброго вечора. Сьогодні 21 жовтня 2020 року. Сьогодні виходжу в ефір, щоб розказати вам одну історію про нинішнього кандидата на голову Сколівської ОТГ пана Романишина. Вчора в мережі інтернет поширилась така інформація, де всі люди були у великому шоці. В шоці від статків голови районної Сколівської районної ради, пана Романишина. Не буду вам згадувати, я думаю, що ви всі перечитали і ще перечитаєте, які статки у голови районної ради пана Романишина. Одно скажу. Шестиповерховий будинок на офіційну суму, звісно, що вона занижена, 50 мільйонів гривень. Все. Більше я говорити нічого не буду. Думайте самі, звідки в держслужбовця такі гроші. До мене, я тримаю зараз лист, який до мене надійшов, анонімний. Без прізвищ, без будь-яких, хто це міг написати, я його прочитав, і я змушений вам це переказати, але краще перечитаю, тому що переказати своїми словами я так не зможу. Дана інформація, яку я зараз вам розкажу, я мушу прочитати з анонімного листа. Це стосується пана Романишина, голови районної ради Сколівського району або кандидата на голову Сколівської ОТГ. Зачитую. Сьогодні, 21.10.2020 року, діючий голова районної ради Микола Романишин, кандидат на посаду голови Сколівської ОТГ, відвідав середню школу села Корчень, який, на його думку, дуже багато допоміг. А саме за 15 років, перебуваючи на тій же посаді, купив до школи процесор 1100 гривень, паперову географічну карту за 300 гривень. А взамін, коли вже був проєкт на встановлення спортивного майданчику, орієнтовна вартість якого складає більше 1 мільйона гривень, в селі Корчин переніс даний проєкт в своє рідне село Крушельниця для збільшення свого електорального поля на майбутніх виборах. Хоча якщо поспілкуватись з мешканцями села Крушельниця, то всі розуміють, що це примітивний піар-хід, який не дав позитивного результату, або авторитет пана Романишина в рідному селі за 15 років рівний нулю. Тому що якщо брати до уваги навіть даний спортивний майданчик, поле для мініфутболу, то все село Крушельниця задалося питанням, для чого було розміщувати спортивний майданчик посеред діючого стадіону для великого футболу. Для чого? Відповідь на це запитання захована в локації стадіону. А саме, стадіон розміщений в центрі села біля центральної дороги між сільською радою і школою. Ласий шмат землі. Оскільки стадіон для великого футболу після розміщення на ньому спортивного майданчика став непридатний для експлуатації, то, можливо, у пана Романишина є свої плани на дану вже вільну земельну ділянку. Адже в питаннях земельних відносинах будівництва він великий спеціаліст. Жителі села Крушельниця кажуть, що коли вони зрозуміли, що сталося з їхнім стадіоном, то вже було занадто пізно. Тепер вони чекають, коли в них відберуть цю землю. А оцінку пану Романишину за такі злочинні дії обіцяють дати на виборах. Тож, повертаючись до села Корчин, в якому і мав бути розміщений спортивний майданчик в правильному місці, біля школи,
а не посеред стадіону, без знищення іншої інфраструктури, пан Романишин під час своїх візитів до школи хотів відкупитися подарунками на суму 1400 гривень, розраховуючи на те, що громада села Корчин не знає таблички множення і не розуміє різниці цих інвестицій в 1000 раз. Шановні мешканці села Корчин, вам замість спортивного майданчика, ціна якого складає приблизно 1 мільйон 400 тисяч гривень, вручили процесор і карту за 1400 гривень. Також при цій шкільній зустрічі з вчителями сьогодні пан Романишин, насміхаючись, сказав, що він поставив спортивний майданчик в Крушельниці за час, поки сільський голова села Корчин ловив рибу. Швидкість пана Романишина вражає. Також пан Романишин порівнював село Корчин і село Крушельниця, говорячи, що Крушельниця дотаційна, а в Корчині постійно працює лісова мафія. Постає питання, чому за 15 років з цією лісовою мафією не боровся незмінний очільник району, якого всі директори лісгоспу обирали головою районної ради. Тому, що, як говорить приказка, якщо не можеш побороти мафію, то потрібно її очолити. І пан Романишин пішов цим шляхом. Напевно, на цих виборах наш кандидат буде дуже неприємно здивований результатами голосувань нашого рідного краю. Бо люди в наш час вже навчилися робити висновки і дадуть справедливу оцінку популізму. Дуже прикро, що про село Корчин пан Романишин вперше за 15 років згадав за 3 дні до виборів голови Сколівської ОТГ. Робіть висновки, мої дорогі друзі. Я не маю що додати. Думайте. Якщо завтра пан Романишин проходить на цих виборах, я не знаю, що далі будемо робити. 25 жовтня вирішується доля Сколівського ОТГ. Тут все сказано. Я думаю, добавляти немає чого. Робіть висновки. Лишилось 3 дні. Завтра буде іще один блок на другого кандидата, а післязавтра на третього кандидата. У нас є 3 кандидати, які були при владі, про яких сьогодні згадувати потрібно. І я це буду робити. Якщо мене буде обрано, я не хочу стати таким, як вони. І тому я йду на вибори, щоб змінити цю гнилу корупційну систему разом з вами. Відкрито, чесно і прозоро. Завтра буде цікаво. До зустрічі. Дякую.